На Дніпропетровщині вперше стартувала жіноча волейбольна ліга. Обласний чемпіонат зібрав 12 жіночих команд аматорів з різних куточків регіону. До кінця травня учасниці жіночого турніру проведуть 6 етапів змагань. Перший з них цими вихідними відбувся в Підгородному. На волейбольному майданчику було гаряче. Міцні подачі, цікаві комбінації та потужні атаки. Емоції спортсменок били через край. Так у першому матчі жіночої волейбольної ліги зійшлися дві команди – місцева підгородненська «Іскра» та позитиви з Дніпра. Краще зі стартовим хвилюванням впоралися господарки і фаворитки турніру. Вони й перемогли з рахунком 2-0 за партіями. Свій вагомий внесок у перемогу команди зробила і лідерка «Іскри» Катерина Кошелєва. Досвідчена волейболістка зізнається, вона добре знає, як забивати вирішальні м'ячі. Взагалі я доігрочник і сьогодні граю діагонально. Це ігроки, які грають по краям. Мене послали грати діагональним, так як я добре нападаю зі второї лінії. Билися до кінця, проте не вистачило сил, ділиться капітанка дніпровської команди Тетяна Сухорученко. Втім, у наступних матчах обов'язково переможуть, запевняє спортсменка. Я психолог сама, я завжди говорю, пораження – це маленька перемога. Без пораження не буває побед. Тим більше у нас стали нові учасники, ребенок 14 років, яка себе проявляла прекрасно на полі. Тобто всі дівчинки старались, але на ошибках вчаться. У першому турі аматорського волейбольного турніру змагалося 12 команд. Вони зіграли між собою по два матчі. Організатори вважають, жіноча волейбольна ліга має відродити волейбол на Дніпропетровщині. Я думаю, що ці 6 турів – це буде життя наших дітей, волейболістів, і буде продовження волейболу в нашій області. Це історична подія, яка дасть всплеск новому розвитку волейболу на Підгородській області, і це буде продовження. Ми сподіваємося, що цей чемпіонат стане постійно діючим. Жіноча ліга буде в Дніпропетровській області. Свято волейбольного спорту стало можливим завдяки підтримці голови постійної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту Дніпропетровської облради, президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка. Сам спортсмен і прихильник здорового способу життя зазначає, такі турніри об'єднують людей і щоразу надихають на нові спортивні звершення. Я вважаю, що така ліга, вона дуже потрібна, дуже важлива. По доброй причині. В цій лігі участвують як починаючі спортсмени, так і опитні спортсмени. Як я сказав в своєму слові, що вони можуть поділитися опитом. І коли тренуються з легендами, завжди якось вдохновляються. Це дуже важливо. Тим більше люди між собою починають спілкуватися. Проте це тільки початок. Впродовж 3 місяців учасники жіночої волейбольної ліги проведуть ще 5 турів. Наступний, другий, пройде 12 березня в Нікополі. Фінал запланований на червень. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».